Коли я побачив його в перший раз, його очі світилися енергією, щастям, і він мене заражав цією енергією. І знаєте, тоді ця пісня зовсім стала іншою для мене, тоді з'явились ці останні слова в пісні. Це про Вадима Довгорука, кропивницького спецназівця, захисника Донецького аеропорту, говорить Святослав Вакарчук, лідер гурту «Океан Ельзи». Йому присвячує пісню «Мить». Напиши на чужому конверті. З Вадимом Довгоруком ми зустрілися в Кропивницькому музеї російсько-української війни. Тут ветеран АТО найбільше поринає в спогади минулого. Пригадує першу зустріч з Вакарчуком. Був момент, коли він прийшов в лікарню в Києві. Ми з ним побалакали, похіхікали. Потім мені скинули хлопці, що от вийшла ця пісня. Саме та коротка зустріч в лікарні з важко пораненим, але усміхненим Вадимом надихнула співака перетворити пісню «Реквієм» на пісню «Надії», говорить Святослав. Я зрозумів, що насправді пісня має бути не про бійця, який помирає, а про бійця, який був близько до смерті, але вижив. Я не міг її випустити в світ без надії. Познайомились чоловіки в столичній лікарні в 2015 році. Там боєць оговтувався після ампутацій і розказав свою історію Святославу, що прийшов підтримати героя. В боях під Дебальцевим Вадим втратив всіх своїх побратимів. Двоє загинули, п'ятьох полонили противники. Вадиму ж снарядом відірвало руку і відкинуло в лісосмугу, де на морозі чоловік пролежав 4 дні в оточенні ворогів. Що вижив, Вадим досі вважає дивом, та ноги відморозив. Нас підбили БТР з двох противотанкових гранатометів. Поняв, що наших військ там немає, і я пролежав там майже 4 дні і 3 ночі. І втрачав свідомість, і приходив до себе. Це було таке сумбурне, там різні речі. Знаєте, я дуже вірю в судьбу, як говорять. Тобто, я щось не зробив тоді ще на той час. Знайшли і передали медикам Вадима так звані ЛНРівські сепаратисти. За кілька днів важкого на межі смерті бійця вдалося забрати з полону українським військовим. Я пам'ятаю, лише сказав, що маю, я живий. І як не намагалися лікарі, після численних операцій обморожені ноги Вадиму довелося ампутувати. Тож військовий втратив дві ноги і руку, але продемонстрував неймовірну силу духу і віру в життя. Я відходжу від наркозу, стоїть Наталя Прокоф'євна, була така завідуюча реанімаційним септичним відділенням. Вона плаче, стоїть хірург, всі стоять і плачуть. Я просто в них спитав, що... Я в них спитав цигарку, викурив цигарку і поїхав в операційну. Я вже тоді, в принципі, бачив, що це ж не Радянський Союз, вже роблять гарні протези, скільки у нас паралімпійців були, яка команда сильна. Да? Тому я вже розумів, що рано чи пізно зроблять протези і все буде нормально. Але якою ціною? Як він пройшов, що через перевіряння ворожого полону, і потім ці повернення, і потім як рятували, боролися за його життя лікарі. Після всього цього він вважав, не посміхався, жартував. Але потім я вже зрозумів, що це його характер. Він боєць, який не здається без бою. Зі свого наміченого курсу Вадим не зійшов. Після тривалого лікування і реабілітації, щойно ставши на протези, зібрав команду своїх олімпійців. Разом з волонтерами організували змагання з кросфіту серед важкопоранених ветеранів АТО «Сила нації». Самі перші змагання, на жаль, мене не було. Я був на лікуванні. Провели ці змагання в Маріуполі. Це було символічно провести в Маріуполі ці змагання, де були присутні багато військових, які там знаходилися. Дуже багато людей було. Потім пішло це ж. Харків, Полтава, Одеса, в Києві були. Саме більше приносило, самим хлопцям-учасникам. Вони чекали, коли всі зустрінуться. Найкращими ліками для Вадимової душі стало кохання. Свою майбутню дружину наш герой зустрів під час лікування. В лікарні, де я лежав в Києві, вона медичною сестрою там працювала. Ми просто познайомились, вона виконувала свою роботу. Я по можливості виконував свою, це лежать там рівно на кроваті, ніде не лазить. Ми просто з нею в один момент списалися якось, і все воно як закрутилося. Потім вона переїхала сюди, до Кропивницького, влаштувалася на роботу в обласну лікарню. І в 2018 році у нас народилась донечка.
Соломія. От мене дитина Бабайок не боїться, бо вона каже, Бабайок у нас немає, вони всі в Росії живуть. Тобто такого плану. Сьогодні Вадим впевнено крокує як по музею, так і по життю. Розповідає, як до повномасштабного вторгнення, як професійний військовий, проводив тут екскурсії. Пригадує, як докладався до створення експозицій, присвячених захисту Донецького аеропорту. Адже саме кропивницькі спецпризначенці, серед яких був і Вадим, першими стали на захист летовища. На рахунок музею це була така спільна робота. Це все робилось зі спогадів. Кожен, хто щось мав, якусь частинку там Донецького аеропорту вдома, там десь там Краматорського аеродрома, кожен щось приносив сюди, і так збудувався цей музей. Тобто, ну, заслуга Вадима дуже велика теж, він сам ходячий музей, тому що, ну, людина стільки пережила. Тоді було там, да, Донецький аеропорт, це була фортеця така, яка трималась. Вона, звісно, залишиться в історії нашої країни все, але, на жаль, у нас з'явилося досить багато інших локацій, такі як Азовсталь, наприклад. Так? Вона ж по-своєму там все було жахливо, і хлопці тримались до останнього, так як це відбувалося в 2014 році. Вадим розумів, що з часом військову експозицію доведеться розширювати. Над цим в музеї вже ведеться робота. Збирають свіжі артефакти російського повномасштабного вторгнення. Але екскурсії будуть потім. А поки Вадим активно займається забезпеченням побратимів на фронтах. Хоча і відмовляється називати себе волонтером. Я посередник між людьми і хлопцями. Кожного дня ранок починається, я хлопцям пишу, як ви. Коли нема відповіді, ти сидиш, себе накручуєш, що ж там трапилось. Дзвонять хлопці, кажуть, ось у нас біда, не вистачає коштів. Там один бізнесмен дав грошей, не вистачає на два автомобілі, вже з Польщі везуть два бусика нам. Не вистачало 60 тисяч гривень. Я думаю, напишу в Фейсбуці, ніколи не збирав, написав, там підхватили журналісти. Ми ці 60 тисяч гривень зібрали буквально за... Та година. Терміново треба там тепловізор якийсь. Хоч. Починаю опять писати, бо ну, свої ж хлопці, починаєш писати. Знайшли ці тепловізори. А потім воно все, як знаєте, от, затягує. Я вже кожен раз кажу дружині, все, це останній раз, зараз відправляю. Я говорю, все, хорош. Вона каже, я вже разів п'ять, каже, від тебе чула оце за той рік тільки, що... До зборів допомоги бійцям долучає Вадим і свого товариша Славка Вакарчука. У нас була проблема, ми не могли зібрати якраз на квадрокоптери хлопців. А квадрокоптери повинні були терміново, от, ну, на вчора, як кажуть. Я розумів, що ми його не зможемо зібрати, ці кошти зараз. Я просто зупинився в автомобілі, написав Святославу. Я навіть на той момент не знав, де він знаходиться. Але він мені відписався, що зараз зв'яжуться там з фондом його дівчата. Ну і буквально через... Півтори доби я вже отримав квадрокоптер тут і відправив його хлопцям. Він вже працює. Він вже працює і ефективно працює. Алло, Вадим, привіт. Як ти поживаєш? Щось треба там побратимам, кажи, там допомогу, як тоді ми все будемо робити. Всі разом. Дзвони, пиши. Все, я тебе обіймаю міцно-міцно. Вадим сподівається, що волонтерство невдовзі піде з його життям. Адже, як і вся країна, найбільше чекає на перемогу. І герой АТО зможе повернутися до роботи в музеї, долучитися до психологічної реабілітації важко поранених бійців російсько-української війни. Вже отримав диплом психолога. А яка саме потрібна підтримка на практиці, Вадим знає із власного досвіду. Не спіши, вже весна. Наступає за мить.